постійно в ефірі. Швачка Світлана з Нової Каховки разом із дітьми кілька місяців прожила в окупації. Пригадує, як російські військові заїхали до її рідного міста. Наша життя закінчилась 24 февраля. Ми перестали працювати, перестали свободно передвігатися. На глазах дом виходить просто на трасу, і одразу моментально просто тисячі почали їздити цієї техніки, обліплені всіми воєнними, солдатами. А далі, як у фільмі жахів, нестача продуктів, черги і високі ціни. А найголовніше – страх покинути дім через численні розстріли російськими окупантами мирних мешканців. Наша задача була сидіти вдома, нікуди не висовуватися, взагалі, просто з двора. Якщо бачили, що шерстять вулиці, їздять, ну, прямо конкретно, прямо, то старались, звісно, ну, взагалі, навіть во двор не виходити, тому що, ну, во-первых, це опасно. Вже понад півроку Світлана з дітьми живе у Садгірській синагозі у Чернівцях. Так само у цій відновленій історичній споруді допомагали людям під час Першої світової війни. Розгорнувши шпиталь для поранених у головній залі, не могли залишитись осторонь і тепер. Ми відчинили наші двері практично перший день війни. І через наш прихисток пройшло, я думаю, що це вже більше як 2000 людей. Ксенія Яковенко разом із чоловіком у Запоріжжі створювала колекції одягу, розмальованого власноруч. Це родинне ремесло їм вдається продовжувати, доповнюючи новими патріотичними мотивами. Найбільше Ксенії, якій довелось виїхати з двома маленькими синами, болить розлука із батьками. Для мене дуже завжди було дуже важливо саме родина разом, якась, ну, у досяжності хоча б. Це якісь сімейні традиції, збиратися разом, там, це... Для мене дуже важливо, мене відібрали зараз ось це саме головне. І зовсім неможливо змиритись із втратами. Подруга Ксенії Юлія Чайка загинула у серпні під час обстрілів Запорізького аеропорту. В неї дитина Нікіта, 8 років, і вона спочатку його відправила з батьками в Польщу. Я пам'ятаю, що я з нею розмовляла, що, ну, Юля, ти сама з дитиною, ну, чому ти не поїхала? А вона, що, ну, як я не можу поїхати. Вона з перших днів пішла туди. І вона записалась добровольцем, потім був приліт в аеропорт. Запорізький. І тоді сказали по новинам, що три поранені, одна людина загинула. Жорстокі бомбардування рідного Харкова пережив і Валерій. Чоловік, який ремонтує великі двигуни електромашини, має цікаве хобі. Кермує яхтами і займається віндсерфінгом. Електродвигатель, який важить до 150 тонн. Це дуже крупні електричні машини. І генератори теж дуже крупні. Вони стоять на шахті, на усіх заводах там металопереробляючих. Потрібно зараз, бо зараз почнуться відновлювати генератори, все, і треба буде ж знову робити. Чоловік мріє, як повернеться до улюбленого яхт-клубу у Харкові та готується відбудовувати країну. Майя Гумена, Юрій Радуляк, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».